Від друзі хочемо показати дуже милий та класненький светрик для хлопчика Кільбрен та Джордж. Подивіться, який крутий колір, а також мама принтезданими дариками. Це у нас ось така акуратна в'язочка і в складі 55% бавовни. Тому матеріал м'який та приємний на дотик. Довгі комфортні рукавчики з манжетиками і кінець виробу також. Зручний круглий виріз горловини, який легко тягнеться, тому не буде проблем з одяганням. Ось так светрик виглядає ззаду, він супер милий, ці дракошки просто нереальні. І всередині йде ось такий матеріал, без ніякого утеплення, але сам по собі светрик достатньо плотний, тому він теплесенький. Ось так виглядає зблизька. Чудовий варіант, його можна придбати на нашому сайті ilovemommy.com.ua. А ми перед тим хочемо побажати вам вдалого шопінгу на нашому сайті.